Стоит, если пизду с такого. Только для меня было очень мало тестерин было, еще чуть-чуть и он бы умер. Я не знаю, что это такое, что я не буду назвать их фоне. Скинула бомбу. Скидаю больше бомб. Ёпарсы, а что там все взрывается? Неужели там снова сиреноголовый? Эх, дякую, что ты меня спас, но то было зря. Я тебя спас для того, чтобы я тебя убил. Эх, пока. Граната-липучка. Стоп! Тебе пока. Надо ли. Стоп, я нахтею вас. Ладно, я признаюсь. Вай, я ваш был друг. Стоп, друг. Нет. СТБ потребуем про стрелеты. Ура!
треба слідувати місяць. Якщо тут буде хоча б одна трава, я його так розстріляю. Нафіг так. А поки я нічого не... Чорт вас! Ти вбила нас, чого тварь? Ось так тобі. Чуй? Ти ж справжній. Я не повірю в нього нове життя. Та й тобі ікона тоже. Так, поки... Так, тобі треба швидко ногу, ногу, рани, на, рани. А що мені буде хана? Мені нічого не буде хана. Бо на мене бомба пролетіла, зніміть її. Чорт, моя права рука, дивіться, що, що? Бомба-ліпучка? Я не ще, я не кита опять. Тихо. Ходи, дедушка, скажи. Нет. Я не жму. Якщо гранат, то й нема, а то я тікаю. Окей. Так, я стріляю. Ти, тварь, ти ж голову, голову взяв. Ти з'їж всіх. Ну, девочка скара.
я люблю уже глаза увидеть. Следуем. Ядерную бомбу. Ребятки, короче, сейчас я буду еще Так, пока, ребятки, всем приятного просмотра.